На Черкащан чекає темний, а потім і вогняний перформанс. Щорічно в останню суботу березня проводять міжнародну акцію «Година землі». О 8:30 вечора черкасці разом зі світом можуть вимкнути світло на 1 годину. Усе, аби засвідчити єдність дій у боротьбі зі зміною клімату. Місцеві активісти вирішили більш показово долучитися до акції, тому у вказаний час на площі перед міськвиконкомом ті влаштують флешмоб. Охочі мають сформувати цифру 60, що символізуватиме годинну шану планеті. Підтримала ініціативу і міська влада. Опісля флешмобу там відбудеться вогняне шоу.